Усім привіт! Готувати смачну їжу в глиняних горщиках – одне задоволення. Поставив горщик в духовку, займайся своїми справами. Не потрібно нічого смажити, перевертати, їжа готується із мінімальною кількістю жиру або зовсім без нього. Навряд чи сьогодні вас здивую вишуканою стравою, але це гарна ідея для простої сімейної вечері. Така їжа запашніша та смачніша, ніж у кастрюлі. А якщо зробити кілька запасних горщиків, ось вам і порція їжі на завтра. Підігріли 3 хвилини у мікрохвильовці, ситий обід на столі. А вміст горщиків може бути із м'ясом та різноманітними овочами, із фасолею, цвітною капустою, зеленим горошком, що є по сезону і що заморозили. Для цього картоплю нарізаю довільно або дрібним кубиком. Це приблизно 2 з середнього розміру картоплини на 1 горщик. Завжди додаю невелику кількість свіжих томатів. Або заморожених, або свіжих. Розрізаю їх на 2 частини. Моркву, як вам подобається, кубиком, кружечком або на тертку. Цибуля дрібним кубиком. Це основні овочі, які додаю завжди. А далі, за бажанням, болгарський перець солодкий. Спаржева фасоля, зазвичай у замороженому вигляді додаю сьогодні свіжа. Або молодий зелений горошок. Або ж капусту, брокколі чи цвітну. І дуже смачно буде, якщо додати заморожені часникові стрілки. Нарізаю їх дрібненько. В сезон обов'язково їх заморожую. Погляньте, яка краса! Зелень теж має бути обов'язково. М'ясо. Можна додавати як у сирому вигляді в горщики, так і злегка обсмажити до рум'яності. М'ясо нарізаю невеликого розміру кубиками. Якщо ви обсмажите на столовій ложці смальцю шматки м'яса і додасте до суміші овочів, отримаєте ще інший смак та аромат. При бажанні до м'яса в кінці можна додати моркву та цибулю, щоб вони пройшли ароматами м'ясного соку. Шматки обсмаженого м'яса краще викладати на дно горщика і засипати овочевою сумішю. Всередину кожного горщика обов'язково додаю по одному лавровому листу невеликого розміру. Якщо ви хочете приготувати максимально ПП-дієтичний варіант, тоді додавайте необсмажені шматки м'яса. Не забудьте обов'язково посолити за смаком, це приблизно 1 чайна ложка солі. Та додати чорний свіжемелений перець. Ну і, звісно ж, лавровий листочок. Далі овочі, які попередньо підготували, фасоля, перець і помідори черрі. По 3 штучки достатньо буде на 1 горщик. І в самому кінці доливаю окропом із чайника до половини кожного горщика. Це важливо не заповнювати до самого верху, адже овочі виділять ще свій сік, і це попередить витікання рідини із горщиків у духовці. Ще один неймовірно смачний варіант. Якщо додасте на дно 1 картоплину, засмажку із м'яса та моркви, цибулю, томати і ось так щедро насипати молодого зеленого горошку в кожен горщик. Спробуйте. Впевнена, що не пошкодуєте. Якщо любите, тоді не забудьте додати до таких горщиків по пів чайної ложки аджики. У мене є ось така із спецій аджика приготована. Кому цікаво, як я таку аджику готую, залишу вам посилання на відео в описі. І на сам кінець, при бажанні зелень. А далі відправляю горщики в холодну духовку. На дно дека застелила фольгу на про всяк випадок. Температура в духовці 200 градусів. Режим конвекція верх та низ на 1 годину. Потім духовку вимикаю і залишаю ще на 30 хвилин при відключенні духовці. Виймаючи гарячі горщики з духовки, не ставте їх на занадто холодну поверхню. Дайте їм трохи охолонути на дерев'яній поверхні. Страви, приготовані у глиняному горщику, виходять дуже смачними та соковитими. Потрібно лише скласти усі інгредієнти в посуд, закрити кришечками і запекти. Друзі, усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!